Добрый день, в эфире программа «Бугюн». Это сегодня, и сегодня с вами Айдар Муждабаев, и это второй мой час прямого эфира. Первый, если кто не слышал, был с известным канадским украинским журналистом Юрием Полякивским, а мой второй гость, который проанонсировал, что он будет не менее интересным. Я впервые увижу, к сожалению, я лично впервые увижу в нашей студии, это Игорь Козій. Вітаю вас. И, да, ой, дякую. Дякую вам, алейкум селям и все такое прочее. Значит, я очень рад, что вы пришли, потому что я про вас очень много слышал. Биография у вас такая, еще раз биографию пересмотрел. Но вы, в общем, связаны были со всем развитием армии в Украине, но в позитивном смысле, да. Здесь и Министерство обороны, и сотрудничество с НАТО, и, в общем, то, что сейчас, наверное, больше всего нас и волнует, в принципе. Ну, в плане безопасности. Армия, НАТО и так далее. Так что я уверен, что разговор будет интересный, а зрителям хочу посоветовать звонить нам. Можно телефон, можно Viber, можно даже Skype. И по ходу дела задавать вопросы. Ну и начать, конечно, эфир прямой. Поэтому я не могу не начать его с назначения вчера поздно вечером. Состоялось назначение руководителя Генштаба. Ну, это правильное название? Главнокомандующий Збройных сил Украины. Так? Да, но не руководитель Генштаба. А руководитель Генштаба це ніж? Розумієте, це питання, яке дійсно ще додатково потребує досліджень через те, що я не зовсім до кінця зрозумів, наскільки наша схема військового управління відповідає саме сучасним вимогам державоутворення і сучасним вимогам, які є в стандартах НАТО. Послушайте, но все-таки он действительно имеет должность начальника штабу? Ні, він є головнокомандувач Збройних сил України. А Хамчак теж був головнокомандувач? Хамчак був на початку начальник Генерального штабу – головнокомандувач Збройних сил України. Після цього, як розділили за певними параметрами ці посади, він став головнокомандувач Збройних сил України. Хоча, на мій погляд, більш важливіша фігура, наприклад, як в Сполучених Штатів, да, є голова комітету начальників штабів. Да, а у нас яка должность, ну, соответственно? У нас поки що жодна. І, на мій погляд, пробують знайти себе Збройні сили України в цьому питанні. Скоріше за все, це перехідний варіант. Но ви повинні зрозуміти, що ми маємо сьогодні ситуацію, коли Верховний головнокомандувач, а в нього немає свого військового штабу. Тобто, якщо в нього немає військового штабу... Зеленського маєте? Абсолютно правильно. То виникає питання, вибачте, управління з точки зору плану, да, планування операцій. Хто йому здійснює? Ясно, що не головнокомандувач, а ясно, що здійснює начальник Генерального штабу. Тобто це основний думаючий орган і плануючий орган. Ну, это действительно сложная система. А у американского президента же есть вот этот Совет национальной безопасности, да? Абсолютно правильно. Ну, Рада національної безпеки і оборони теж є. Ну. Питання, ще раз кажу, питання в тому, що є комітет начальників штабів, де найвища посадова особа є керівник чи начальник штабу, чи керівник цього комітету. І він є, що дуже важливо зрозуміти, він є радником президента України. Тобто, з одного боку, він знаходиться в підпорядкуванні міністра оборони, з іншого боку, він знаходиться в одинаковому статусі з міністром оборони, тому що він радник Верховного Головнокомандувача, він радник президента. Вы про Украину чи про Штаты? Я про Штаты. Про Штаты. Просто вы говорили про Украину. А у нас пока до конца это не вистояло. У нас доки що ця система не відрегульована. Я сподіваюся, що з прийняттям нового закону про національну безпеку України це питання буде якимось чином врегульовано, і саме більшість оцих моментів буде взято саме з західного досвіду англосаксонського чи держав-членів НАТО. Смотрите, Игорь, многие вот назначили вчера, и все поздравляли его, Валерий Залужный стал главнокомандующим ЗСУ, и среди тех, кто его
поздравил, просто я лично Валерия, к сожалению, пока не знаю, но много слышал про него. Из тех, кто поздравил, был хорошо мне знакомый Сергей Савко, герой Украины, бывший комбриг. Вот. И он обучался в американской как раз военной академии, и судя по... И он как раз выступает за все, вот за то, что вы говорите, за стандартизацию, за, ну, как бы за натовские современные войска. И как он это воспринял, вот я так понял, что все-таки Валерий Залужный человек, который способен ускорить путь в НАТО, способен, ну, все, вот кто были, ветераны, волонтеры, военные, все просто дружно его поздравляют. То есть человек имеет авторитет. Вы знаете, вы что-то можете сказати про команду? Ну, перше, я теж багато чого позитивного чув від цієї людини. Але, знаєте, на жаль, старий багаж чи багаж старого головнокомандувача Збройних сил України, він іноді робить речі, які дають і можливість до певного, знаєте, сумління чи негативу. Такий момент теж є, наприклад, призначення з Чернігова, а ми бачили, що Чернігів дуже потужно грав, коли деякі речі стосовно військового керівництва вирішувались в Офісі Президента. Чернігів відіграв дуже велику роль. Не настільки, може, велику, як, знаєте, хтось пробує це підсилити, але відіграв. Тобто було таке побоєння, що це людина, яка призначається не за своїми професійними якостями, не за своїми, будемо казати, здатністю керувати, а було побоєння, що це людина, яка визначається тому, що Чернігів, вибачте, ну, це, ви розумієте, що це в лапках мається на увазі, вирішив таким чином посприяти і через Офіс Президента впроваджувати. Тобто не думайте, що це безпідставно чи не було ґрунту для таких думок. Такий ґрунт був, на жаль. Чернігів це що, вибачте? Чернігів це, ну, кому до цього часу не зрозуміло, хто є глава Чернігівської обласної державної адміністрації. Ну, здається, я її знаю. Якщо ви її знаєте, то ви повинні далі зрозуміти можливості цієї людини на певні рішення. І якщо Київ позбавився, будемо казати, в питаннях військових і почав об'єктивно висувати всі ці речі, об'єктивно робити всі ці речі, то без елементів певної політичної корупції, то це тільки позитив і плюс. Я би ще один плюс, ви знаєте, висказав на адресу Верховного Головнокомандувача. Це, скоріш за все, він пов'язаний з тим, що нарешті ми побачили звільнення військовослужбовця Збройних сил України, вищого офіцера, за граничним віком перебування на службі Збройних сил. Формулювання таке про Хомчака, да? Питання не в формулюванні. Питання в тому, що йому 65 років виконалося ще у лютому. І він фактично після цього звільняється. Про що це каже? Про те, що ви, як платник податків, не будете йому на 10 років раніше сплачувати пенсію. Оце ви повинні зрозуміти, це економіка. І ми повинні такі речі. Це смішно виглядає, коли, знаєте, коли це один. А коли ми згадаємо всю плеяду звільнених в 45, 50, 55 років, помножимо це на такі ж самі речі, які в Національній поліції, прокуратурі відбувалися. Огромні суми денег молодим людям, ну, да? Знаєте, великі-невеликі, але створюється якесь виключення до певних речей. Слушайте, но в Америке же есть пожилые генералы. Там, правда, у них, по-моему, ровно 1024 бригадных генерала, по-моему, ровно. Вот, вообще генералов, ладно, 1024. Если ты не можешь стать генералом, пока еще два не уйдут на Абсолютно правильно. І причому не отримають жодним чином наступне військове звання до тих пір, поки не звільниться за таким же військовим званням інша людина. Тобто кількість... Це правильний підхід? Абсолютно правильний. Чому? Тому що в першу чергу ми повинні зрозуміти, військові повинні позбавитись радянського менталітету, коли що вони захочуть, їм все дадуть. Економіка сьогодні формує
багато речей. Так, військові повинні формувати, що вони хочуть мати. Але багато речей залежить від економіки. І саме стимулювання економіки ми повинні сьогодні направляти фактично основні важелі для того, щоб наш солдат отримав сучасну зброю, щоб наш солдат отримав сучасні можливості перебування, щоб врешті-решт 22 пункти захисту прав та свобод військовослужбовця були виконані в Україні. На який процент на даний момент обеспечен, защищен український солдат-контрактник обычный? Даже офіцера не беремо. Вот солдат. Знаєте, гарне питання ви задаєте, тому що, наприклад, забезпеченість, вона залежить не тільки від того, контрактник він чи ні, але залежить від того, де він перебуває. Безпосередньо на передовій. Я знаю, там вдвое-втрое більше. Чи десь позаду, це перше. Но, в принципе, гарантии есть государственные. На медицинское обслуживание, есть же медицина. От розумієте, є дуже багато речей, які плутають, в тому числі і народні депутати. Да? Коли приходиш в Комітет з питань безпеки і оборони, вони кажуть всі про соціальні гарантії, то, що ви кажете. А хто буде казати про права і свободи військовослужбовців? Тобто, право на життя військовослужбовця. Скажіть мені, будь ласка, хто повинен забезпечити, який комітет? Я не знаю, що це таке просто. Бачите, от з цього треба починати. У нас є омбудсмен загальної юрисдикції, у нас є Іловайськ, в якому, вибачте, певну кількість військовослужбовців було позбавлено життя. І, вибачте, а хто до кінця розслідував чи довів цю справу? Ну, это тяжелый, конечно, вопрос, да. И у нас всегда, когда начинают процессы над генералами, это всегда вот так вот. Питання не тільки в тому. А як бути з процесом над рядовим, якщо не помиляюсь, Господі, дай Бог, не перепути Комогоровим, який виконав свої функціональні обов'язки прикордонник? Як бути з ним? Тобто, зрозумійте правильно, ми побачили від Дроздова генерал-полковника до рядового, чи від рядового до генерал-полковника дуже велику плеяду військових, які у нас з точки зору прав і свобод, заявлених Радою Європи в 2010 році, вони, м'яко кажучи, знаете, меня что не слідковуються. Меня поразило в интервью господина Хомчака. Буквально полгода назад в «Украинской правде» он дал большое интервью, где он сказал, его спросили, конечно, про судьбу Журавля, ну, разведчик, который там был ранен и умер, и его не спасли, да. И он сказал, ну, то я не знаю, как у военных это принято, но мне это резануло слух, что, ну, типа, они сами пошли, это вот такой, пошли сами в разведку, ну, даже если это и так, предположить, что это и так было, что они ему не доложили, что пошли в разведку, да, но главнокомандующий не может отстраняться от своих солдат и офицеров. То есть, говорит, это все равно наши, они погибнут. Какая разница? Слушай, ну бывает гибнут на войне и просто там заснут где-нибудь, да, и случается несчастный случай какой-то, да, вот, кто-то на кого-то там машиной, ну, всяко бывает, да, но все равно обвинять солдата в чем-то, то есть главнокомандующий отец солдатам, он должен всех прикрывать и говорить, армия там превыше всего, то есть авторитет армии для него просто самое главное. Ну, я не знаю, а як ви оцінюєте вообще такі? В такій ситуації, ну, вибачте, що ви хочете, совок – це наслідя. Це все-таки совок, так? Це філософія свого роду, це менталітет, який... Отмазатися, избежать відповідальності, перше, що вибачте главное, в цьому, да. Тому що, по великому рахунку, держава не розбудована таким чином, щоб забезпечити сприяння. Да, от я, наприклад, на своєму сайті, коли показав там 5 позицій стосовно позитиву і негативно щодо призначення цих, да, відмітив, що я сподіваюся, що генерал-полковника Коваля буде звільнено за, будемо казати, пунктом, якщо не помиляюсь, П, оцього рішення Ради Європи від 2010 року щодо соціального, щодо прав та свобод військовослужбовців, які повинні ми виконувати. Там право на гідну пенсію. Розумієте, що таке гідна пенсія? Ну, це відносно. Це вам так здається, що це відносно. Але людина, вибачте, 65 років свого життя присвятила, не маючи ні кола, ні двора, нічого. І що йому держава пропонує взамін? Знаєте, коли до одного моєго... Я не знаю, скажіть, будь ласка, що пропонує держава? А що держава може пропонувати більше 18 тисяч?
пенсії для військовослужбовців. Це в якому званні? Це незалежно від звання, якщо я помиляюсь, обмеження до цього часу таке діє, чи вже зняли обмеження пенсійний фонд? Вам лучше... Я не знаю. Я не готовий це коментувати. Розумієте? І порівняти з правом на судовий захист. Ми самі, що військовослужбовців змусуємо тому, щоб вони, вибачте, знаходячись на посаді, давайте, до речі, подивимось, знаходячись на посаді, того ж першого заступника секретаря РНБО, чи знаходячись на посаді начальника Генерального штабу, стимулювали їх до захисту докторських, кандидатських, їм що нема чого робити? Але вони вимушені йти на це, тому що вони чітко розуміють, що це 15% до їхньої зарплати. Я понял, ну да. То есть начинаются какие-то потусторонние вещи, не совсем имеющие отношение к армии. Абсолютно. Таковой. Я разговаривал с Сергеем Савко, он интервью давал большое на 4-м, что ли, канале. Он как раз сейчас, наверное, закончил, уже учился в Академии Генштаба. То есть после Американской академии, я не помню название, там 2 года. 16-18, по-моему, учился, он попал в наш Генштаб, в нашу Академию Генштаба. Но много там интересных таких именно совковых вещей я слышал. То есть для него это... А он для них как чуждый элемент. Типа, что ты умничаешь, там вот с Америкой, значит, мы тут сами знаем, портянки перевязывали, да, еще там в 45-м. Вот. И вот эта революция в пользу боевых офицеров, в пользу образованных людей, в пользу людей с английским, с таким с профессиональным боевым военным английским, да, на какой процент она сейчас произошла? И произойдет ли она вот при новом командующем ВЗСУ? Потому что я много слышал, что боевых офицеров отзывают из частей, и вот тот же Сапко, его, по-моему, никуда не назначили, комбрига с опытом 14, 15, 16 годов, да, и много я слышал такого, что боевых офицеров прибирают куда-то на какие-то должности там в тылу, причем помимо их желания, а назначают туда штабных, и там штабные типа воюют. Вот. Ну, война сейчас позиционная, поэтому там, как бы, ну, понимаете, о чем речь. Знаєте, ви затронули знову ще одну системну проблему, не тільки Збройних сил, а це системна проблема і в інших структурах, які носять військові звання. Це проблема, яка називається кадрова політика. О, ну це головніше. Ну. І ця проблема, на мій погляд, знаєте, постійно штучно чи саботується, чи тормозиться, чи, ну, принаймні, я скажу так, що людина, який цей напрямок, відповідає за цей напрямок в Міністерстві оборони, вона явно не справляється з тою відповідальністю, яка на неї покладена з точки зору того, що прописано в Конституції, мається на увазі питання європейської, євроатлантичної інтеграції. Давайте, знаєте, знову повернемося до того, що я казав, стосовно позитиву і негативу призначення. Кожні 3 роки за стандартними підходами держав-членів НАТО, Європейського Союзу повинні відбуватися ротація військовослужбовців. Незалежно. Як це відбувається? На якому рівні? Це дуже просто. Підходить час, відповідно, за півроку підходить офіцер, визиває кадровий, він каже, от звільняється там 1, 2, 3 посади, які відповідають там вашому професіональному підготовці. Це про кадровий рост, да? Це питання не обов'язково про ріст, це питання може бути і про паралельне пересування з тої посади. От ми вам пропонуємо 1, 2, 3 посади. Людина дає відповідну згоду на одну з цих посад, попередньо кажучи, що вона хоче, що вона планує, як вона це, і після цього по закінченню 3-го року він вже знає, що він йде на ту посаду, на яку, значить... Ну, тобто у нього ясне видіння будущого, хоча б на 3 роки вперед. Абсолютно правильно. Тепер дивіться, чому в мене занепокоєння, чому, як не странно, я пов'язав це з захистом вашої кишені, да, назвав це, вибачте, платники податків. Все дуже просто, тому що по великому рахунку, коли людину планують, то, знаєте, її 65 граничний вік підбирають таким чином, щоб вона фактично, якщо ми кажемо про вищих офіцерів, да, вона фактично підійшла в своєму кар'єрному рості, проходячи
ротацію, рівну ротацію. Да, от багато людей, згадайте, як у нас хвилювали стосовно командувача військово-морських сил, якого начебто усунули від флота, видатного там полководця, флотоводця, не знаю. А його фактично ротували на рівнозначну посаду. Так, його перевели, тому що 3 роки явно пройшли. Але, знаєте, коли це штучно робиться, як в випадку з ним, це одне. А коли це правило, яке, на мій погляд, повинно бути прописано законодавчо. Там і критерії тоді повинні бути прописані. Абсолютно правильно. А це знову ми повертаємося. Чтобы человек понимает, что не его там кто-то сверху там как-то прищучивает или там наоборот подталкивает, да, а просто критерии. И, ну, наверное, в американской армии таким образом. Ну, правильно. Як правило, це йде або ротація, знаєте, на кшталт бойовий штабний викладач, чи заклад відповідний, або є і рост відповідний. Але все це, знаєте, відбувається в процесі. Да? Збирається відповідний комітет, який дивиться кандидатів на висування, аналізує їх, причому в цьому комітеті не обов'язково одні міністри оборони сидять, а в цьому комітеті сидять всі, починаючи, вибачте, від серйозного, потужного, вибачте, сержанта, чи навіть людину, яка пройшла в рядовому і сержантському складі дуже багато часу, молодші офіцери. Тобто ділові якості обговорюються. І за цими діловими якостями далі вже вирішують, хто із цих кандидатів буде висуванцем на просування, хто ні. Ясно, що інформуються про це. Вот я знаю, что в израильской армии четкие критерии оценки и младших офицеров, и старших, и средних. То есть люди знают свою карьеру. Ну, если вот он что-то такого не сделает, что просто скажет, ну, чувак, иди на гражданку, то, в принципе, он знает свое течение своей карьеры до пенсии. Ну, от, на жаль, чому я і кажу, що очільник департаменту, кадрового департаменту Міністерства оборони на сьогоднішній день не справляється, і вже довго не справляється своїми функціями. Вот моя мечта бы такая была, чтобы каждый комбриг украинской армии в наикоротший термин стал человек на каждой такой посаде, который прошел стажировку в НАТО, либо учился в американских заведениях, который знал бы английский на уровне достаточном для сотрудничества военного, для войны совместной, да, координации действий. Человек с репутацией, и вот чтобы была такая, ну как, я себе армию представляю, может быть, я дилетант, но все-таки есть какие-то очень важные посты, такие вот как комбриги, на них вся армия держится, в принципе, да, вот они должны быть все у нас такие, чтобы мы ими гордились по-настоящему. Такие люди просто, военная элита. Вот про военную элиту расскажите мне, насколько она существует? З цим, знаєте, з цим значно, цим дуже складно. Не советская. Ви знаєте, IQ – це така річ, яку приміняють не тільки для радянських. IQ – це така річ, яку приміняють і для артистів, і для інших будемо. Да? Згадаємо ту репліку, яку ми чули з 95-го кварталу. Да? Ніхто не очікував, а IQ оказалось. От, і ми повинні зрозуміти правильно, наскільки людина в своєму, будемо казати, прагнення стати професіоналом опановує ті чи інші речі. Наскільки сьогодні загальновійськовий командир сьогодні розуміє, що таке РЕП, його застосування. Да? Наскільки сьогодні він взагалі розуміє питання, ну скажімо так, геополітики з точки зору того, щоб на певному рівні, з точки зору того, щоб фактично правильно зрозуміти подальші свої дії, там об'єднання, чи трошки менше візьмемо з'єднання, наскільки сьогодні він розуміє свій зв'язок з економікою. От ми, наприклад, були в Одесі, слухали питання реструктуризації Укроборонпрому. Я скажу, на мій погляд, дуже вдала конференція. І то, що я там по великому рахунку почув, мене реально надо... Это с Юрием Гусевым, с участием Абсолютно Юрия? Юрий мой знакомый давний, он был губернатором Херсонской области, еще со времен блокады Крыма мы его знаем, вот, и я ему желаю всяческих успехов, обязательно приглашу в студию, и тоже, он был уже, вот, но я хочу еще раз, чтобы рассказал про, именно на этом посту, он уже достаточно давно работает. І я, ну, по-перше, знаєте, приємно його було привітати тим, що
що він в рейтингу топ-100 компаній оборонних підприємств зайняв 97 місце. Хтось скаже, Україна займала там 3, 4, 5. Да, ну Україна займала, входила в п'ятірку та десятку за рахунок розпродажу власних Збройних сил, за що ми поплатилися. А він фактично за рахунок того, що він навпаки повинен щось дати Збройним силам. І це трошки різні речі. Сподіваюсь, що він, як і його перший заступник, дуже кваліфіковано пояснив ситуацію, зможе провести цю реструктуризацію, створити сучасний менеджмент і врешті-решт ми отримаємо певним чином ту сучасну зброю, яку мы хотели бы. Я хотел чуть вернуться. Мы немножко перепрыгаем с темы на тему. Вот про элиту. Мы сможем в какой-то срок конкретно иметь такую военную элиту, как в США? Для того треба... Армія воює, в принципі. Для цього треба, перше, дати відповідну освіту людині, раз, і правильно обирати людей для просування на верхній щабель. Ну, не по блату, коротше говоря. Питання не в блаті, розумієте? Правильно. Давайте так, я ніколи не був противником правильної протекції. Нам треба, може, прийняти закон про протекцію. Про офіційну тільки, як про лобізм. Офіційно, пожалуйста. Абсолютно правильно. Тобто, якщо ти просуваєш ці готові відповісти, то проблем немає. Знімається твого, вибачте, протеже, знімаєшся і ти. І забудь більше про те, що ти в подальшому... Кого ти можеш посоветувати. Абсолютно правильно. Тим паче, що військові, вони, вибачте, в першу чергу втрачають своє життя. Якщо вони щось здіяли неправильно, або, не дай Боже, запланували неправильно. Тому тут, знаєте, як вам сказати, от людина, яка прийшла з територіального там командування Чернігів, да? Ну, з північного, ми скажемо так, територіальне командування, і у нього абсолютно інші завдання були. Генеральний штаб, і він як главком, який стоїть на чолі Генерального штабу, на жаль, він виглядає як прокладка між Верховним Головнокомандувачем і основним мозговим центром планування Генеральним штабом. Він повинен, розуміти, звідки в нього будуть боєприпаси, і коли, звідки в нього будуть мобілізаційний резерв, і коли, звідки в нього будуть комплектація. Це обов'язок, це службовий обов'язок. Зараз він такий. Це абсолютно, тобто, зрозумійте, нічого не береться так, що ти прийшов на посаду і біля тебе вже стоїть мобілізаційний резерв підготовлений і навчений, що поруч з тобою стоїть озброєння. Ні, роботи багато, забагато. Тут просто немає про що. Тобто, абсолютно в нього помінявся, зміниться контекст. І наскільки його здатність сприйняти оці нові виклики, нове середовище, зрозумійте ще раз, Чернігів з регіональними певними військовими проблемами і Збройні сили України, плюс інші військові формування в плані, і все це ты идешь и несешь верховного главнокомандующего. Ну, так часто бывало. И Черчилль военную карьеру делал тоже, не сразу стал лордом Адмиралтейства, а когда стал, проиграл свою битву туркам. И Ататюрк был подполковником, я прошу прощения, да, вот, это все такое, это жизнь покажет. Тут как точно не попробуешь, ничего не получится, сказать нельзя. Но реакция вот военного сообщества, мне, по крайней мере, показывает, что надежды большие на то, что вот этот какой период некого застоя, как они характеризовали так мягко, вот, он как-то закончится. И больше будет дороги боевым генералам и офицерам, дай бог бы так. Вот. Я хочу такую армию. Я знаю нескольких комбригов, которых приятно смотреть просто. Это люди, которые я знаю точно, что не растеряются, что они поймут, когда им будет звонить натовский генерал какой-нибудь, что, ну, как бы вот, и так далее. А теперь, что касается вооружений. Тем более вы были на конференции. Какие приоритеты? Что мы должны делать для того, чтобы цена нападения на Украину для русских, ну, как бы была все выше и выше? Ну, в першу чергу реалізувати закон 3822. Вот цифрами не сыпьте, мы тут не знаем номеров закона. Реструктуризацію Укроборонпрому. В другу чергу... Ну, так почти же уже это закончено. Чи це в другу чергу? А в першу чергу виконати закон про, вибачте, оборонні закупівлі.
Ми вже, якщо не помиляюсь, наприкінці лютого, на початку березня цього року повинні були запустити електронний реєстр підприємств, які допущені, значить, до випуску оборонної продукції, причому в закритому режимі це зробити. До цього часу нічого. Отставание большое по этой теме. Я просто слышал, что там действительно все это достаточно медленно. А там проблема зав'язана в першу чергу через контроль певних, я так розумію, грошових потоків або звичайних ленощів, розумієте? Тобто, фактично, коли менеджмент середнього і вищого рівня, ну, до прем'єр-міністра України, принаймні, певним чином саботують. Знаєте, смішно. Причому, де зупинилося все, так? Прийняли постанову, призначили адміністратора реєстра. Ну, от, що дуже дивно, забули передбачити в бюджеті гроші на фінансування цього адміністратора. Ясно, що забули при цьому сформувати технічне завдання на цей реєстр і знову забули профінансувати все це. Знову, якщо ми починаємо далі рухатись, забули вистроїти взаємовідношення між замовником і фактично підприємством. Тобто оці всі ці речі, да, вони набагато думок накидують. Ну, наприклад, два накази Мінстратегпрома, які Мін'юст абсолютно не погодив. Далі речі пов'язані з закритістю каналів зв'язку з боку ДСТЗІ, ну і таке інше. І це впливає конкретно на производство вооружень, на поставку в армію. Це впливає на те, що солдат на сьогоднішній день не має сучасної вітчизняної зброї. Скільки ми з вами розмов чуємо про створення патронного заводу? Ну, на вашій пам'яті. Не знаю, я ж не спец, ви извините. Да, питання не в спеці, ви четверта гілка влади. І теж не забувайте це. Я вам кажу, як є. Так і немає, да. Ну, от до цього часу, да, ми зараз чуємо про Житомир, начебто щось там буде. Ну, подивимось, врешті-решт. Тому питання, ще раз кажу, іноді ми повинні зрозуміти, що кожного дня солдат в окопі приносить своє життя саме останнє, що є, саме дороге, що є. Те, чим не опікується омбудсмен загальної юрисдикції, на жаль. Те, чому у нас до цього часу немає військового омбудсмена, який би захищав це життя цього солдата. Він його віддає заради того, щоб держава мала певний час щось створити. Я б хотів би почути, що ми за цей час реально створили. Тому що те, що я почув від одного із заступників міністра під час там конференції «Україна-30», да, там, що стосується безпеки, ну, вони класно вже роблять кадрову політику. Щось мені Черновецького нагадали. Там, ми, моя молода команда, робимо щось дуже важливе. От приблизно із той же самої серії. І це вони роблять протягом 30 років. А чого більше всього не вистачає українській армії з вооружень? Щоб усилити? Я би не почав без цього. Я би почав в першу чергу захистити громадянина в погонах. Я би захистив би його права і свободи. На що це повлияє? Це повлияє на обороноспособність? На качество армії? Ми 14 рік вистояли не тільки завдяки людей, які були мотивовані захистити цю державу, але і тих військовослужбовців, які теж розуміли свій патріотичний обов'язок і захистили цю державу в той спосіб, який змогли, виходячи з того озброєння, що в них було. А було фактично несучасне озброєння, і ми бачили навіть Максими, да? Першої світової війни, які використовувались для певних цілей. Тому, знаєте, тут треба правильно акценти робити. Друге, на мій погляд, це правильно ви сказали, озброєння. Озброєння військової техніки. Чому у нас до цього часу в кожному відділенні, підкреслюю, навіть не в взводі, а в відділенні немає безпілотних платформ? Должны бути у кожного, да? А чому б ні? Ну, взагалі-то, да. Для розвідки, звісно. Абсолютно правильно ви кажете. Чому ми до цього часу, наприклад, не можемо розбудувати той же патронний завод? Вже скільки років? Ще 14 року, скільки років пройшло? Ми тільки чуємо розмови, хоча навіть тому же, вибачте,
секретарю Ради національної безпеки, потім він був голова Верховної Ради України. Зараз, наскільки я не помиляюсь, він в одному із блоків політичних партій, які називаються ЄС чи ЄС, не знаю, як там правильно, казали, народні депутати писали, що треба терміново евакуювати ті підприємства, які є найбільш необхідними. Я знаю, що такий лист народний депутат Тарасюк адресував Парубію. От. Чому це не зроблено? Він казав, неможливо, але от росіяни знайшли там скільки, 20 чи 30 КАМАЗів, взяли необхідне обладнання і вивезли все. Тобто, розумієте, якась така собі немахновщина, коли ти постійно, знаєте, заявляєш про свій патріотизм, надягаєш на себе там відповідний одяг, кричиш про цей патріотизм, а фактично ти нічого не робиш для того, щоб захистити цю державу. І тому солдат втрачає своє життя кожен день сьогодні. Смотрите, я читал про американскую армию, там разговаривал с людьми. У них солдат оборудован очень дорого. Ну, даже солдат сухопутных, он никакой, ни котики, там, спецназа нет. Вот у него есть все, средства связи, максимальная защита шеи, максимальная защита головы, там, тела и все такое прочее. Потому что все-таки, несмотря на доктрину вот такую американскую, что солдаты минимально должны вступать в контакт, и потери должны быть минимальными, но все-таки солдат считается главной ценностью, и его навыки и так далее. То есть чем дольше солдат служит, тем круче он. Да. Не на год контракта, и даже не на 3, а вот такого солдата, который имеет карьеру, даже не хочет быть офицером, но хочет работать, служить в армии за нормальные деньги. А вот у нас есть такие солдаты, и насколько нам много. Недавно, кстати, слышал, что на 10 тысяч численность армии увеличивает. Ну, 11, не 10, а 11. І це відноситься трошки до іншого, до територіальної оборони і до національного супротиву як певної системи. Абсолютно правильно. Чи є у нас таке в Збройних силах на сьогоднішній день? Знаєте, це мрія. Це, скоріш за мрія. Чому я і постійно, знаєте, кажу, питання військомбудсмена – це ключове питання. Чому? Тому що перший пункт – це право на життя. Перший пункт. А як право на життя корелюється з правом з честю віддати життя за батьківщину? А воно корелюється через економіку. Воно корелюється через страхування, через такі... Ні, не треба брати знову... Як в Америці це? Ну, в принципі, ви не розумієте. До тих пір, поки військовослужбовець не буде забезпечений вогневою підтримкою всіх параметрів, щоб знищити те, що його може знищити, розумієте, вони навіть і не пробують проводити операції. Тобто це певний стандарт. Там є цифрові показники, да? Які певні. Да? Щоб на кожного солдата должно бути столько, там, танків, столько, там... Я не кажу на кожного солдата, я кажу на про операцію. Да. От коли проводяться бії або бойова операція, відповідно проводиться розвідка, причому розвідка детально, доцільно. То есть вы о чем говорите? К войне все меры приняты, максимально сделано, чтобы сберечь жизни солдат и офицеров, да? И уже при этой ситуации потери считаются, плохое слово, но естественными, но они есть. Это просто любой офицер скажет, какие потери. Да, эта война, она запрограммирована на... Это такая, как кто-то мне сказал, это такая коллективная игра со смертью. Да? Но все должны быть по максимуму построены так. Так от ви мені скажіть, а хто визначить, чи це життя було втрачено в певний правильний спосіб, чи в певний неправильний спосіб? Стандартов нет у нас. Ну, стандарты НАТО-то есть, наверное, американские. Питання ні, в такому плані їх ніхто не прораховує ці. Але знову, от ми візьмемо, за що, наприклад, більшість людей, чи певна кількість людей пробують засудити Назарова, чи пробують засудити того ж самого генерал-полковника Дроздова, да? Чи чому засудили того ж самого рядового? Да? Він же виконав свої функціональні обов'язки. І розумієте, питання полягає, що ми знову опинимось в дурацькій з вами системі, коли треба буде згадувати права і свободи військовослужбовців, де він має право на правильний, професійний, гідний захист
судове, вибачте, розбирательство стосовно цього. А це є частю стандартів НАТО? Так, ви знаєте, я вам скажу так. У нас взяли з дуру, познищували військові суди, замість того, щоб його правильно трансформувати. Строїть общу систему просто. Абсолютно правильно. Військові суди є. Угу. Вони є в Сполучених Штатах. Вони є в Німеччині. Это потому, что просто судьи в таких судах, да, они разбираются в теме, в очень специфичной и часто секретной теме, да, поэтому, то есть гражданский суд, ну, не совсем имеет компетенции, чтобы судить военные какие-то преступления. Приблизно можемо сказати так. Это просто из-за компетенции. Я вважаю, що, знаєте, все, що пов'язано з сектором безпеки і оборони, от якщо ви подивитесь, да, систему управління, то ви побачите, що у нас є Рада національної безпеки і оборони. От чому б, наприклад, взяти Раду національної безпеки і оборони, не розформувати, а створити один кабінет міністрів, нехай він займається цими питаннями. Ні. Питання безпеки нашої з вами держави, питання безпеки громадян, економіки цієї держави, воно знаходиться відокремлено. Воно постійно досліджується, воно постійно знаходиться в закритому форматі, щоб, не дай Боже, не було вплив на цей формат ззовні, як у нас відбулося за часів і не тільки Януковича. Багато хто саме цей період любить згадати. Там стільки шпіонів насажали воєнну руководство. Ну, їх і раніше було. Що глава адміністрації Медведчук, у вас є якісь сумніви з цього приводу, чи часів Кучми, чи немає сумнівів? Розумієте, а підпис президента Кучми щодо призначення цієї людини до себе в адміністрацію голови держави, це не закладає певні сумніви теж. Вже всі ці сумніви давно розвіяні. Ну, бачите, я вам тільки історичні приклади пропоную розглянути, а якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, то я дивився дуже уважно ваш коментар з Ягуном. І, на мій погляд, я думаю, що якщо ви колись запросите представників військової контррозвідки, тих самих, що якісь стояли, наприклад, на початку, да, саме військової, не просто контррозвідки, а військової контррозвідки, то, мені здається, вони б могли вам значно більше розказати про це. А вони прийдуть? Це цікаве питання. Це в залежності від того, як ви зможете переконати їх в цьому. Не забувайте, що ви четверта гілка влади. Я вам буду багато про це нагадувати. Ви так дипломатично все одно на всі питання відповідаєте. Видно, що ви не тільки воєнний, але й політик. Я не думаю, що я... Знаєте, останній мій партійний квиток я здав примусово в 1990 році. Це був партійний квиток члена КПРС. Це правда. От. Больше никуда не вступать. Абсолютно. И вся ваша работа, она была связана исключительно с госслужбой, с военной службой, не с политической деятельностью. Ні. З громадською діяльністю. Громадська діяльність, яка відбувалася в рамках громадських організацій. Это все равно политика. У нас еще неизвестно, кто больше влияет на политику. Вот эти избранные люди, из которых некоторые вообще не имеют никаких компетенций, да? Или люди из общества. Мне кажется, что из общества больше влияет. Знаєте, хотілося б вірити. Ну, правда, ну, об'єктивно. Ну, от я щось почув, вчора послухав Дроздова, який бере коментар від одного із, фактично, колишніх радників, правильно я сказав, колишніх держслужбовців, да, адміністрації президента часів Порошенка, він обслуговував першого заступника. Там, на мій погляд, ну, не 100%, но на 90% правильний посил і абсолютно не співпадають з тою тезою, що ви зараз озвучили. Да дай Бог, я за все хорошее проти всего плохого. Ну, я таким же самым стою на тех же позициях. Давайте про будущее. Вот у нас остается 10 минут. Вот какой должна и, скорее всего, станет наша армия, потому что, ну, я думаю, это будут и... Ну, это естественный путь, как бы, в НАТО и в ЕС. Вот какой станет наша армия, допустим, в течение 5 лет? Це класне питання. Розумієте, мрії – це якраз те, що повинно розвивати цю армію. Якщо начальник, новий головнокомандуючий Збройних сил, і його підлеглий начальник Генерального штабу не будуть мріяти, мені здається, реструктуризація, реформування Збройних сил, воно приречене.
І, на жаль, без таких людей, які вміють, знаєте, використовувати дуже потужний свій IQ і вміння мріяти, брати передове і його втілювати, ми не зможемо з вами побудувати ту армію, яка буде протистояти Збройним силам. Ну, у вас конкретно є мрії стосовно... Ну, давайте так. От як відстояти ближче до вас, да, от до вас ближче тема Чорного моря, правильно? Я считаю, что максимальная береговая артиллерия, максимальная, ну, все, що там можна бути. Ну, це ви вважаєте так. А я вважаю, наприклад, розвиток підводних платформ, безпілотних підводних платформ з потужними фактично ударними елементами. Це дуже цікаво. Це підводні безпілотники? Абсолютно правильно. Підводні безпілотники. Чесно, я настільки не воєнний чоловік, що я не слышав. А це, вибачте, питання, скоріш за все, науки, ніж цивільної чи військової людини. Тобто треба дивитись майбутнє. Да? Ми кажемо про ДАРПу, але заявляємо, да? У нас Мінстратегпром, якщо я не помиляюсь, пробував навіть змоделювати певні елементи цього. Разом з тим ми не бачимо тих очевидних можливостей, які сьогодні є потенційно в цивільному житті і вам пропонують. Да? Візьміть, згадайте принаймні своє дитинство, коли ви моделювали там літаки, кораблики, танки, ну, добре, танки, от, моделювали все це. Ну, вибачте, якщо б хтось на певному етапі прислухався ті статті 70-х років про гібридні війни, використання безпілотних платформ, це вже давно було. Але, бачите, цінність бюрократичної системи. Як говориться, всі генерали готуються к прошедшим війнам. От я сподіваюся, що в випадку з новим головнокомандувачем Збройних сил ми трошки спробуємо змінити стереотипи. Будемо дуже розчаровані, якщо ми цього не побачим. Что первоочередное, ну вот если иметь в виду фронт, на котором Россия может пойти, но это мое дилетантское мнение, что это ПВО новейшей системы, чтобы не забомбили, грубо говоря. Они же любят бомбить. Мы же помним Грозный, да? Они же поняли, что воевать на земле они не смогут, их просто перестреляют, всех так и было. И вторая война, это была просто тупая бомбежка, так как авиации и ПВО почти не было у Ичкерии. Просто они сравняли с землей города, и дальше уже добивали людей. Абсолютно правильно. И танки плюс. Да? Противотанкове і ПВО. Да, протитанкова оборона і протиповітряна оборона дуже важлива, але я б ще додав до цього, оборона повинна бути активною, а не пасивною. Розумієте, коли ти реагуєш на те, що ти бачиш, це вже запоздала реакція. В даному випадку ми повинні розвивати засоби, які здатні руйнувати... Об'єкти на території врага. Не зовсім так. Руйнувати систему зв'язку. Тобто зв'язок – це нервова система. Нервова система армії. Якщо ми будемо здатні своїми системами руйнувати, ну, принаймні, на дальність 100 кілометрів від кордону, ми дещо можемо... Я вас понял, это я не учел. То есть то, что мы видим, как вот люди гражданские, это бомбы могут полететь и танки стрелять, а еще координация действий армии, да, и такие объекты тоже нужно поражать на большом расстоянии, на малой и средней дальности ракеты. І ще до початку того, що... Это первое. Второе. Всегда, когда... Я понимаю, что там Россия ядерная держава, но все-таки я не думаю, что они, если даже пойдут широким фронтом, сразу атомную, хотя могут все. Но, в принципе, учитывая, атомной бомбы у нас нет, но они же должны знать, что есть ракеты, которые, если, вот грубо, они же там говорят прямо, этот вот внук Примакова этот говорит, мы будем бомбить стратегические объекты в любых городах Украины. То есть вся Украина потенциально, ну что такое стратегический объект? Я не знаю, Хрещатик там, везде же можно найти военные объекты и забомбить город, жилые кварталы, все что угодно. Позбавити его управления. Да, управление, штабы, панику средневекового населения, все что хочешь, да, чтобы бегство было массовое и так далее. Вот. Если соперник знает, что мы можем тоже на Москву такую же ракету отправить, как они на Киев, это важно? Это активная оборона? Пам'ятаєте вашу співбесіду з Ягуном?
Конечно. Він, до речі, сказав, що були ті самі офіцери, які фактично вважають, що треба переносити війну на територію Російської. Іначе ні боль не почувствує, а поки не буде больно... Ви чули таку фразу, да? От, в принципі, я теж відношусь до тої кількості експертів, які вважають, що ми сьогодні повинні навчитися вести активну оборону. Я не кажу її переносити чи не переносити. Но они должны знать, что безнаказанного залпа ракет по Киеву не может быть. То есть ракеты сюда, еще ваши ракеты не сели, но мы знаем, кто их запустил. А туда уже летят наши. Правильно. Держите. Знаєте, я задав одному із, давайте так, років 4-5 тому назад я побачив один стенд на виставці «Зброя». То, что у нас відбувається периодично в Києві. Я видел, как колонна ехала туда машин военных. Неплохих. Це вражає, піар-компанія, це іноді корисно буває. Але побачив, де нарисована гіперзвукова платформа, тобто вище М5. Махів, вище 5 махів, яка пропонується фактично підприємствами України для впровадження. Після, будемо казати, тої виставки все якось зникло. Більше того, дуже було цікаво, коли я одного із директорів підприємства, потужного підприємства, запитав, що таке гіперзвук. Він мені характеризував це як надзвук М2, а не М5. Я зрозумів, що питання, будемо казати, бути мрійниками, воно стосується не тільки Збройні сили, але і стосується оборонно-промислового комплексу. Ми повинні знаходити тих менеджерів, які в своєму баченні є мрійниками. Тому що, наприклад, питання Чорного моря, як закрити Одесу, да? Захопити остров Зміїний, якимось чином забрати остров Зміїний, скалу Зміїний, да? Взяти і створити певним чином загорожу. Чи готові ми до такого сценарію? Чи готові ми, що сьогодні... Тут ще йдеться про політичну волю, про яку ми не встигнемо сьогодні поговорити вже. Ну, політичну волю, знаєте, це таке питання розгалужене, і тут знову я можу погодитися з Єгуном стосовно того, що нам треба готувати людей до того, щоб вони повинні розбиратися в політичних процесах і голосувати не за безвольних. Я не кажу про сьогоднішню владу, тому що ми почули від секретаря РНБО чітко, що політична воля у президента є. Дай Боже. І ми повинні чітко ще розуміти, що чи є достатньо ресурсу для створення отих мрійних проєктів. Я не про прожекти, а про проекты. Я знаю. Знаете, что, Игорь, хочу сказать, что я был поражен тем, какое количество инженеров дома здесь, в Украине, делают беспилотники, самолеты, вертолеты. Просто дома, на участке. Гараж стоит. Нам говорят, а хочешь, я покажу вертолет? Я такой, и это не один случай было, не два. То есть здесь инженеры, здесь голов таких вот светлых, которые могут что-то предложить и фирм, которые могут что-то предложить оборонному комплексу такой, что у русских еще мыслей нет и не будет никогда. Много. Важно это поддерживать, важно эти ноу-хау хватать и вкладывать. Да, но ми з вами вперемось тут клятий закритий оборонний електронний реєстр, який до цього часу, вибачте, чиновники, не знаю, якого міністерства. Что такое бюрократия, мы прекрасно все знаем, и когда через это страдают еще гражданские, это очень грустно. Но когда страдает армия... А коли гинут солдаты... Гинут солдаты, да, страдают интересы армии, которые просто превыше всего в этой стране. Вот. Спасибо, что пришли. Очень было интересно, содержательно. Спасибо вам, зрители, что смотрите телеканал ЭТР. У нас тут разговоры такие, знаете, не про попсу, они такие глубокие, густые, такие, из которых только разумный человек может что-то для себя оставить. Но нас другие люди, собственно говоря, не смотрят и на оккупированных территориях, и на свободных территориях. Эфир программы «Бугюн» продолжается. Буквально там несколько минут. И с вами будет Гульсум Халилова, а Айдар Муждабаев с вами прощается. До новых встреч.